глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Від початку війни на території України відносини між президентом РФ Володимиром Путіним і розвідкою окупантів погіршилися через провал з боку російських військових на початку бойових дій. Про це пише «Фокус». Як зазначає експерт у сфері російської розвідки Андрій Солдатов, війна в Україні почалася з того, що Путін публічно принизив голову зовнішньої розвідки Сергія Нарішкіна. Зокрема, вже за кілька тижнів стало відомо і про каральні заходи щодо розвідувального підрозділу ФСБ. Генерал Сергій Беседа та інший офіцер спецслужби були допитані та посаджені під домашній арешт. Заступника начальника Національної гвардії Романа Гаврилова відправили у відставку. Всі ці випадки пов'язані з тим, що війна в Україні пішла не так, як розраховували окупанти. А в Кремлі звинувачують саме розвідку. Як зазначив Солдатов, Путін дотримується своїх переконань щодо України та постійно транслює їх у Росії. А також за її межами у зв'язку із чим повідомляти главі Кремля невтішні новини – великий виклик, на який ніхто не вирішується. Також Путін припинив прислухатися до розвідки, оскільки переконаний, що сам знає більше про Україну, ніж усі інші. А от Антон Геращенко з посиланням на свої джерела зазначає наступне. 21 березня диктатор Путін у режимі відеоконференції провів нараду з Патрушевим, Шойгу, Герасимовим та Бортніковим. Під час обговорення поточної ситуації на фронті зайшлося про втрати російських військ, і Герасимов охарактеризував втрати як істотні. Путін перебив Герасимова і продовжив, сказавши, що це допустимі втрати, і це ніщо порівняно з тими цілями, яких буде досягнуто після перемоги. Нові терміни перемоги Путін обмежив 21 квітня, 7 травня. Саме до цих дат він планує змусити українське керівництво підписати угоду, яку можна буде подати як капітуляцію, та провести на 9 травня парад перемоги. Ну, не дочекається, це план покидька Путіна. Добре, що ми його знаємо, це означає, що нам треба триматися, бити ворога ще міцніше, ще дужче, так, щоб його плани не справдилися. Я вже уявляю собі кислу міну військового злочинця Путіна та його почоту, що стоять на мавзолеї, у той час як його орди орків так і не змогли взяти ні Київ, ні Харків, ні Миколаїв, ні Суми, ні Чернігів, ні Запоріжжя, ні Маріуполь. Навпаки, я вірю, що до 9 травня наші доблесні ЗСУ влаштують путінським фашистам свій Сталінград чи Курську дугу. Тож 9 травня в РФ буде точно свято зі сльозами на очах. Слава Україні, резюмував Геращенко. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.